Давайте спробуємо щось почати. Отже, минулого разу ми з вами розглянули порівняння Бейля. Ось такого виду. От, ми показали, що якщо D не є повним квадратом, то у нього існують нетривіальні розв'язки, тобто розв'язок письмена сюди на нулі. От, ми довели, що розв'язки таких рівнянь тісно пов'язані із властивостями негаусових цілих чисел, які виглядають ось так. От. Ну і зокрема, що якщо ми будемо розглядати саме розв'язки, то множина таких чисел замкнене відносно множення. І додатні числа впорядковуються за координатами. Тобто, якщо одне число такого виду більше за інше, то в нього і координати x більше, і координати y більше. От. І потім ми довели теорему Лагранжа, не формулюючи її як теорему Лагранжа, тому що в Лагранжа багато всіляких теорем. От. Що ось таке рівняння завжди має один нетривіальний розв'язок. І доводили ми це через ланцюгові труби і розклад корень з D в періодичному ланцюгові труби. Сьогодні ми покажемо, що насправді абсолютно всі розв'язки можна одержати таким чином. Розв'язків тих буде нескінченна кількість. Отже, лема. Якщо у вас є якийсь розв'язок, розглядати всі можливі степені відповідного негаусового цілого. Тобто А плюс Б корінь з Д це буде X плюс Y корінь з Д в степені К. Для довільного К, яке є цілим числом. От. То тоді числа А і Б теж будуть розв'язками нашого рівняння. Доведення. Пункт перший. Якщо К у вас додатнє, то ось це буде просто добуток двох чисел, які складаються з розв'язків рівняння Бейля. Ми минулого разу показали, що якщо перемножати таке число, то там коефіцієнти якраз і будуть іншими розв'язками рівняння Бейля. Тобто при К більше 0, ну, дивись попередні серії, так, де власне ми це все доводимо. Плюс y корення з d в степені 0, це буде одиниця. Ну, а точніше, одиниця плюс 0 помножити на корінь з d. Ну, і відповідно, це тривіальний розв'язок. 1-0. Так. От. І нарешті, коли k менше 0, що робимо? Ну, нехай у нас m це буде мінус k, так? От. Тоді у вас x плюс y корення з d в степені мінус m виходить, так? Це одиниця поділити на x плюс y корення з d і все в степені m. А знову таки, обернений до такого числа, це його спряжений. Що ми доводили? Тобто фактично ви, якщо у вас k від'ємне, переходите від розв'язків з умовно додатніми
іграками в умовно від'ємні іграки. Чому умовно? Тому що тут може бути від'ємне, а тут відповідно тоді додання. Тобто, і, власне, повертаємось до пункту номер один. Надскладне твердження. Але фактично, що ми показали? Що якщо урівняння P є хоча б один нетривіальний розв'язок, так, то з нього генерується нескінченна кількість нетривіальних розв'язків. Просто беремо відповідну ірраціональність, підносимо усі можливі степені, розкладаємо, групуємо коефіцієнти і знову одержуємо нові розв'язки. Ну і відповідно повинно виникнути питання, чи ми таким чином одержимо усі можливі розв'язки, чи є ще якісь, яких в нас нема. І на це питання нам відповідає наступна теорема. Спойлер. Ніяких інших розв'язків ми не одержимо. Так, що нам каже теорема? Нехай у вас x1, y1 – це мінімальний додатній розв'язок рівняння P. Ще раз нагадаю, всі розв'язки, якщо їх перевести в квадратичні раціональності, тобто в звичайні дійсні числа, вони впорядковуються за координатами. Відповідно, серед усіх додатніх розв'язків можна брати те, в якому y найменше. Так? Тоді усі інші розв'язки одержуються як коефіцієнти. Числа. Значить, плюс-мінус. x1 плюс y1 в степені k. Де k, знову таки, може бути довільним цілого числа. В чому відмінність від попереднього твердження? Тут ми казали, що якщо є один розв'язок, то всі коефіцієнти таких чисел також є розв'язками. Тут ми кажемо, що от є в нас один базовий розв'язок, і з нього таким чином можна одержати абсолютно усі розв'язки. Тобто будь-який розв'язок нашого рівняння буде описуватись ось таким числом. От. Якщо у вас y1 строго більше нуля, ну це розв'язок автоматично не тривіальний. В тривіальному y дорівнює нулю. Так. Що вже приємно. Нехай у вас xy якийсь довільний розв'язок. Наша задача показати, що його можна описати ось таким числом. Тобто, що існує таке k і такий плюс-мінус, що воно буде не відповідати. Почнемо з, насправді, найбільшого випадку. Нехай це додатній розв'язок. Тобто, обидві його координати, вони більші нуля. Тоді, що ми можемо сказати? Що якщо ви будете розглядати послідовності степенів цього нашого числа, тобто з того, що y1 більше нуля, так, випливає, що у вас x1 плюс y1 корінь з d, вони більше одиниці,
як один ціло. Якщо воно строго більше нуля, то воно не менше одиниці. Так, відповідно, все це число буде не менше одиниці. От. Відповідно, послідовність x1 плюс y1 корінь з d в степені k, вона монотонно зростає. Ну, що ви берете число, яке більше одиниці, і послідовно підносите все більше степені. Ну, при, звісно, k, яке не відрізне. Так. От. А це означає, що якщо ви візьмете число, яке відповідає такому розв'язку, то воно буде десь між якимись степенями ось цієї послідовності. Тобто звідси випливає, що у вас існує таке число k, що x1 плюс y1 корінь з d в степені k буде не менше за x плюс y корінь з d, яке буде строго менше за x1 плюс y1 в степені k плюс 1. Ну, послідовність зростає до нескінченності. Яке б велике у вас не було число x плюс y корінь з d, колись ви до нього дійдете. А потім переступите і побіжите далі в плюс нескінченність. Так? Окей. Тоді я можу ось цю нерівність поділити на ось це число. І що я тоді одержу? Що одиниця, ось це число додатнє, так, бо у нас цей розв'язок додатній, значить, буде не менша, значить, я тут ось так запишу, значить, x плюс y корень з d, а тут буде x1 плюс y1 корень з d в степені мінус k, яке в свою чергу буде строго менше за x1 плюс y1 корень з d. Тут степінь k плюс 1, k скоротилось, плюс 1 залишилось. Ага. Тепер дивимось сюди. Ну, це теж не гаусівське ціле число, не гаусове. От як я після минулої лекції дізнався. Да? От, значить, ну, нехай це число там a плюс b корінь з d. Так. Значить, x1, y1 – розв'язок. З леми випливає, що в яку би тут цілу степінь не взяли, це число теж буде описувати розв'язок рівняння p. Ось це розв'язок і ось це розв'язок, ви їх множите між собою, знову одержуєте розв'язок рівняння p, тому що множина негаусівських, які є розв'язками рівняння p, вона замкнена. Значить, ось це число, яке вийшло, воно є розв'язком рівняння p. Більш того, з того, що воно більше одиниці, оскільки всі такі числа впорядковані за координатами, а одиниця відповідає тривіальному розв'язку 1 плюс 0, так, ми маємо, що у вас b додатнє. А з того, що воно менше за x1 плюс y1 корінь з d, знову таки, оскільки всі такі числа впорядковані, випливає, що b строго менше за y1. Але ж ми сказали, що x1, y1 – це найменший додатній розв'язок рівняння b. А тут виходить, що у вас є… Так, мабуть, все ж ось так коректно поставити. Так, у вас може бути b – 0. Так? От. От, власне, виходить, що оскільки y – це найменший додатній розв'язок, y1, а b ще менше, значить b дорівнює 0. От. І відповідно, а тоді дорівнює одиниці, і ось це число описує тривіальний розв'язок. А тоді що з цього випливає? Що насправді x плюс y корінь з d обернений до ось цього числа. Тому що вони в добутку дають одиницю. Тобто, а звідси випливає, да, що x плюс y корінь з d просто дорівнює x1 плюс y1 корінь d в степені k. Дивитись почало. Насправді тут стандартна техніка використовується. Ми
таку ж саму техніку використовували в теоремі приділення з остачою. Да, у вас там остача – це мінімальне таке число. От. Якщо воно не працює, то у вас буде число, яке менше мінімального. Що неможливо. От. Тут. Тут приблизно так само. Да? Тобто ми, справді, ми дуже тісно прив'язуємося до того, що всі ось ці негаусові цілі, вони впорядковані природним чином. Да? Тобто, якщо ви якісь дійсні числа впорядкуєте, то в них перші координати будуть по зростанню, другі координати по зростанню. От. І тоді ми можемо виокремити оце мінімальний розв'язок, прив'язатися до цього мінімального ігрека і сказати, що якщо у вас буде якийсь розв'язок, який не є степенем ось цього числа, то ви можете загнати і одержати якийсь нетривіальний розв'язок з ще меншим ігреком. А його в нас, за припущенням, не може бути. Ну от, так і зробили. Тепер треба впихнути ще два лопатки. Якщо у вас x більше 0, а y менше 0, переходьте до від'ємних k. Тому що тоді ви замість x плюс, ну, x1 плюс y1 будете мати x1 мінус y1. Так? Яке буде описувати саме випадки з від'ємними y. Тобто абсолютно те саме, але k тепер менше 0. От. Ну і третій випадок, коли у вас x менше 0 від'ємний. Поставте мінус, і він стане додатнім. І знову ви повернетесь або в випадок А, або в випадок Б. Так? Я вже з вашого дозволу не буду цього писати. Так, тобто всі можливі розв'язки, які в нас є, ну вони тож, власне, якщо xy розв'язок, то плюс-мінус y теж розв'язок. Так? От. І тоді ми що кажемо? Що якщо вони обидва додатні, вони описуються додатними степенями нашого генератора, от. Якщо x додатній, y від'ємний, вони описуються степенями генератора, але тепер від'ємними. Так? От. І якщо x від'ємний, а y якийсь, да? Ставите мінус, переходите до додатного x, і це буде один з двох випадків. Ось. І таким чином ми накриваємо усі можливі випадки, в принципі, які є. От. Тому чесно ставимо, що це єдиний випадок. Ну, насправді це дуже потужний результат. Тому що якщо ви можете якусь структуру породити одним елементом, ну це ж приємно. Ви можете тільки з цим елементом і працювати. От, і його досліджувати. От, з певною натяжкою можна сказати, що ця множина наших оцих негаусівських цілих, які описують розв'язки рівняння поля, це циклічна група. От. Ви ще знаєте, що таке група, що таке циклічна, але запам'ятайте ці слова. Знадобиться. От. От. Ну, структура, яка породжується степенями одного елементу, ну, називається циклічною. Ну, там або група, або моноїд, як же так. От. Тут просто є ще оцей плюс-мінус, який каже, що у вас там всередині цієї множини є віддзеркалення. Так. Коли їдете до 12-ї лекції історії чисел, там, де структура кільця Z по модулю 2 в степені N із зірочкою, от, то там теж таке буде. Тобто там буде всередині такий цикл, і потім він відзеркалюється. І є, типу, його симетричний брат-близнюк, який не замкнений, але разом. Ну, коротше, подивитись. Так, ну і що з цього можна сказати? Іноді нам щастить, і ми можемо ось такі ці базові розв'язки з мінімальними ігреками знаходити просто по виду рівняння, так? Спробуємо.
поки рівняє. Де а якесь число. Ну, а квадрат мінус 1, очевидно, не квадрат. Тому що він менше, ніж а квадрат, і більше, ніж а мінус 1 в квадраті. Так? От, значить, це гарантована ірраціональність. От, тобто це не повний квадрат, корінь з нього гарантована ірраціональність. От, і якщо подивитись, то пара чисел а і 1 – це буде розв'язок цього рівняння. Підставте замість х а, замість y одиничку. Все збіжиться. Да? Причому, оскільки у вас y одиничка, ну, менше одинички може бути тільки 0 з цілих чисел. Значить, це розв'язок з мінімальним можливим додатним y. Значить, це базовий розв'язок. Так? Розв'язок базовий. Значить, усі інші розв'язки як повинні одержуватись? Значить, берете а плюс одиниця помножене на корінь з а квадрат мінус 1 і підносите у степінь к. Ну і що тут? Типу плюс-мінус. Значить, якщо ми не ставимо мінус, якщо ми беремо тільки додатні к, то у вас будуть тільки додатні розв'язки. От. Ну і ця конструкція добре вивчена. Насправді, ось ці штуки, які тут вилізають, якщо їх розглядати як поліноми від А, називається поліноми Чебишева. Поліноми першого роду, поліноми другого роду. От. І вони там в теорії спеціальних функцій дуже широко використовуються, сигнали ними можна апроксимувати, там ще щось. Коротше, от, чисельні методи всілякі. От. Оцінки є асимптотичні, вони дуже швидко зростають, от, якщо К зростає. От. Я до того, що ми насправді тут просто використовуючи біноми, можемо порахувати, чому вони дорівнюють для кожного конкретного К. Рекуренти якісь вивести, там ще щось зробити. Коротше, все можемо зробити. От. А це через те, що базовий розв'язок, ну, просто тут лежить перед нами і каже: дивись, це я розв'язок. От. Окей. Зробимо паузу.